it. Це є камінь сили легендарного опришка Григорія Пинті. Пинтя, Пинтя! Ай-яй-яй! Куля мимо пролітай! І сокира не візьме ворог, що її кує. Повертайся в рідний край! Пинтя, Пинтя! Ай-яй-яй! Вот главный виновник торжества. Прошу любить и жаловать. Его зовут Иван Петрович. Здравствуйте. Ребята, огромное вам спасибо. Ви виправдали довіра моїх друзів, які приїхали сюди мені допомогти, тому що без них ми би не змогли це підняти. Ви бачили самі, що досить важко він йшов цей камінь. Да? Надіялися, що буде легше трошки, але вийшло так. Саме головне, намір наш не тільки було підняти камінь. Мене, як організатора цієї маленької акції, більше 25 число толкає до дій, чим сьогоднішній. Це, можливо, більше для жителів села цього, розумієте, для легенди, для якоїсь підняття духа, підняття національного якогось єдинства. І ми хотіли би тут запровадити на цьому місці, підписати декларацію про намір міжнародного турніра. Завдяки вам, завдяки сьогоднішньому того, що вашій акції, Україна ще дізнається про одного героя, і дійсно сильного героя. Гуртом підняли, але хочеться, щоб прийшла одна людина і його поставила одно красиво. Давайте діждемось того часу, коли прийде один сильна людина і поставить всю і країну нашу, і все буде дуже стояти добре. Я написав дві книжки про Григора Пинтю, дитячі книжки, і в нашому театрі йде в ляльковому вистава про Григора Пинтю. Тому мені дуже приємно, що останнім часом відбувається таке відродження інтересу до цього одного з найвідоміших опришків Карпат, який об'єднує, до речі, не тільки Україну, але й сусідню Румунію. І якщо вдасться робити от такі пам'ятні місця, то цілком можливо, щоб ми мали туристичний маршрут, кількаденний, коли можна буде кожному туристу, прочитавши книжку, побачивши виставу чи фільм, пройтися цими місцями, де легенди досі пов'язують нас із цим одним з найбільших опришків Карпат.